Очень красиво. Хорошо, Валера, хорошо. Да, две пошли. Вот это комбайн. Сьогодні вранці на півдні України були проведені військові навчання, під час яких відбулись випробувальні пуски керованих ракет середньої дальності. Навчання і ракетні пуски відбулись відповідно до затвердженої програми, точно в запланований час і точно в запланованому місці. Ай, молодця! Друга польота ракети і вкатися.